Стильні та практичні черевики Wrangler Creek Alaska Leather – це взуття, з яким ви не захочете розлучатися ні на хвилину. Неймовірно зручні черевики представлені в оновленій колекції Wrangler. Монохромний корпус, виготовлений з натуральної преміальної шкіри, має спеціальне просочення, яке ефективно підштопхує вологу і бруд. Лита підошва з особливо міцного гумового сплаву оснащена стійким каблуком, який гасить удар, не дозволяє нозі втомлюватися під час тривалої ходьби. М'які бортики декоровані елегантною опушкою зі штучного теплого хутра, перешкоджають попаданню снігу і вологи всередину черевика, щільно охоплюючи стопу і не обмежуючи рухів в області щиколотки. Ущільнений задник з додатковою накладкою з прошитою натуральної шкіри робить конструкцію більш надійною і захищає п'яту від ударів об нерівності рельєфу. Текстурована шнурівка закріплена на металевих нержавіючих люверсах в формі шестигранників. Черевики підійдуть і для міста, і для подорожей в холодний сезон. У поєднанні з теплою підкладкою черевики підійдуть для зимової пори року.